Добрий вечір. Приємний вечір під абажуром. Ви, я і мій сьогоднішній гість. Ми вас сьогодні познайомимо з дивним і водночас дивовижним інструментом. Приємні не тільки його звуки, а говорять про те, що він зцілює. Зцілює душу, зцілює тіло. Як це взагалі відбувається? Я зараз познайомлю вас з музикантом, мандрівником і художником. Це Іван Іоанов. Добрий вечір. Доброго вечора. Грайте, грайте. Дивіться, Іване, по суті, інструмент цей, ну, можна так говорити, що усе нове – це добре забути старе. Правда ж, так? Мені здається, що оце от поєднання різних музичних практик, та? Поєднання різних музичних звуків і пошук якогось нового звуку, от вони і допомогли створити такий інструмент для того, щоб якось от розширити оці музичні кордони. Ну, насправді, що стосується технічної частини, то були вже якісь прототипи, ну, не самого інструменту, а самого цього принципу звучачого металу. І найбільш близький прообраз цього інструменту – це був карибський стілпен. Були такі металеві пластини, по яких грали паличками. І потім саме цей принцип звучачого металу перенесли вже в таку форму. А наші цимбали? Ну, також, так. Да. Ну, тільки дуже там подібно. Конструкція так інакше. Конструкція інша, та звичайно. Ось. І щодо так, самого інструменту, він дійсно несе такі вібрації, які зцілюють і змінюють, тому що... Ми зараз про це поговоримо, але спочатку все ж таки, як він називається? Те, що я знаю, ну, от перша, да, перша назва – це був ханг. Так. А далі що? Хангом якраз називається швейцарський інструмент, оригінальний і самий перший, який зробили. Згодом багато різних майстрів почали виробляти в своєму якомусь пошуку. І шукати свій звук. Так, робили вже свої моделі. І загалом цей клас інструментів було названо хендпани. А кожен майстер, він уже називав свій інструмент ще якось. Угу. Тому ханг – це от назва самого першого інструменту, основа, а хендпаном називають уже оце весь клас. Оце на сьогодні є хендпан, це хендпан, так. Угу. Все ж таки, от, ну, що ми на сьогодні бачимо? Хто по-різному називають, та? Але якщо спробувати все ж таки більш так делікатно назвати, угу, ми бачимо такі дві напівсфери, та? Так, це металеві. Такі... Покажемо нашим глядачам. Дві напівсфери, дуже схоже те, що ми тут за стереотипом сприймаємо. Отвір. Тарілка, так, космічна. Так, літаюча тарілка. А от на ньому такі є ще випуклості, та? Так, оці, а на ньому це ноти самого це інструмента, ноти. Так. І кожна, кожен от цей отвір і плоскість навколо нього, вони настроєні в определену ноту. І сам строй інструмента, його настрой залежить уже від побажання замовника, чи як майстер, яку настройку захоче внести. А це якийсь спеціальний метал? Чи? Метал, я знаю, різні марки сталі определені якісь використовують. Щодо технічної частини тут точно не скажу, але знаю, що сам процес виробництва дуже непростий. Метал проходить багато стадій обробки і вручну ці всі настройки робляться методом холодної ковки, і дуже довго це все, і методично потрібно створювати. А знаєте, що я бачила? Я бачила колись програму про подібні, скажімо, інструменти, не ці, які хлопці роблять з дисків від машин. От. Чи це є щось подібне до того, чи щось це зовсім інше? Існує дуже колес, багато... оці диски. Існує дуже багато аналогів цього інструменту, тому що, відповідно, там, технології, щоб зробити цей інструмент, вони там, потребують дуже клопіткого вивчення. А є інструменти, які зробити трошки простіше, це, наприклад, глюкофони. Їх ще роблять з... Ага, глюкофони вони називаються. Так, їх ще роблять з цих газових балонів, де відрізають корпус сам, потім з'єднують дві частини. І там різниця в чому, що тут, якщо ця поверхня, вона суцільна, то там є язички, які
Вирізається вже на самій поверхні і настроюється сам язичок. Звучання від того, звичайно, друге, але не менш якесь цікаве. От, і глюкофони, вони також бувають ну, різної якості, різного, так сказати, калібру. Я зараз хочу нагадати нашим глядачам, що ви дивитесь програму «Під абажуром». У нас сьогодні дивовижний музикант і дивовижний інструмент. Походить він від інструменту «Ханк», і ми сьогодні почуємо його звуки, і от прямо зараз ми почуємо його звуки. Давайте. Закрити очі і вже десь бути в іншому вимірі. Просто щось дивовижне. А ну, зазвичай, от дійсно, от те, що я зараз, наприклад, побачила, мені навіть було цікаво, чи ви відчуваєте, що я поруч знаходжуся, чи це така вже дійсно ці звуки вас поринають у ту таку певну саме медитацію, чи ні? Ну, одночасно вже два виміри існують. Спочатку я настільки занурююся в ці звуки, які мене тотально насичували і, так сказати, полонили в чомусь. А згодом вже вдавалося вже і грати, і відчувати людей, і одночасно зі всіма бути в цьому просторі, який створюється. Тому що мені здається, що все ж таки ці звуки, вони якось налаштовують тебе на таке усамітнення. Тобто це не концертний інструмент. Хоча однозначно для популяризації ви також багато їздите, ми про це поговоримо. Ми говорили про те, що ми розкажемо нашим глядачам про певну звук терапію, бо будь-яка музика – це звуки, та? І те, що нас оточує, все має певну вібрацію. От, яким чином цей інструмент може зцілювати ту саму душу, те саме тіло? Тут з двох сторін про це розкажу. Є якась частина мого досвіду, моїх відчуттів, і те, як про це вже говорить сучасна наука. З своїх відчуттів скажу, що інструмент дуже заспокоює, дуже розслабляє, перш за все, емоційний план, відповідно, тіло. І терапевтичний ефект такий, як від кожного такого плавного, приємного звуку, це розслаблення. А коли тіло розслаблене, то дуже багато мікроспазмованих м'язів, вони впускають так, в себе енергію, вони розслабляються, відповідно, самопочуття після цього краще. Що про це сказала наука? Це те, що діапазон звучання хангу, він входить в діапазон альфа-частот. Альфа-частоти – це частоти, які резонують на рівні мозку, коли він і не спить, і не в активному стані. І не активній фазі. Так, тобто це такий стан між активністю і сном. Тобто це не таке заспокоєння вже остаточне, а… Так. Дійсно, комфорт такий. І так? Коли інструмент починає грати, той, хто його слухає, він настроюється на цей діапазон, і відповідно він з самого початку вже починає так дуже спокійно впливати. Ми починали, власне, програму з того, що це древні практики насправді. Там ми ще можемо навести дуже багато прикладів, коли ті давні ще медики в тому самому Китаї, Індії, Тібет, от вони дійсно тоді ще дослідили, як впливає звук, частота звуку на людину, як вона може покращити її стан. І от, в принципі, оце, ми ще не сказали про те, що інструмент придуманий у 2000 році лише, тобто він ще зовсім юний, йому 17 років. А хто його придумав, від кого це пішло, зараз нам Іван розкаже. Інструмент придумали в Швейцарії, в сім'ї перкусіоністів Фелікса і Сабіна. Вони дослідили
досліджували різну перкусію світу. Перкусія – це всі інструменти, на яких можна шлюпати руками. Так, якими ми вдаряємо, так? Так, так, рукою. І, так як я сказав, першими такими прототипами цього інструменту був карибський стілпен. Вони принцип цього звучащого металу перенесли вже в таку форму і, певно, багатьма руками експериментів вже вивели ось такий інструмент. Те, в принципі, от, як ви грали, я слухала, і не знаю, чи я правильно скажу, чи я помиляюся, в принципі, це таке певне інтуїтивне музикування. Тобто, тут не потрібно мати освіти музичної, тут ти вкладаєш якісь навіть свої вібрації і душі, і свою якусь внутрішню музику, знаючи, відповідно, де яка нота, як ви говорите, так? От вкладаєш от в цю гру, так? Так, ви праві. І існує багато інструментів, в основному це етнічні інструменти, які не потребують як академічної підготовки, освіти. Потрібно затратити час на вивчення технічної основи інструменту, наприклад, як правильно і чисто видобувати звук, як правильно на ньому грати з точки зору, щоб це було легше, швидше, краще. І все остальне, і саме основне, це те, як емоційно музикант вкладується, що він хоче виразити, і той, певно, стан, в який він сам занурюється, який він транслює людям в момент гри. Не дивлячись на те, що він ще зовсім юний, цей інструмент, він вже має достатньо багато прихильників, і наскільки я знаю, школи поки що не існує, як грати. Але певні вчителі, напевно, от ви також є вчителем, як потрібно грати на цьому інструменті. Я ніколи не тримала його в руках, чесно скажу. Я зараз спробую, якщо, звичайно, гуру не проти. От, чи я не знаю, чи в мене щось вийде, чи ні, але це дійсно от експеримент просто в ефірі. Давайте будемо пробувати. У мене є учитель Іван Іванов. Так, Іване, що я далі маю робити? Так, він важкенький. Таке перше правило, це потрібно вдаряти по ньому легенько і з таким відчуттям, наче він гарячий. Тобто ми доторкаємося до інструменту і забираємо різко руку. Щоб метал зазвучав. Тобто, коли удар буде глухий, так як на фортепіано нажимати, тобто, наприклад. Тобто, одразу ми забираємо звук, щоб була певна вібрація. Так. Так. Забираємо руку, щоб була. І тут так само, навколо цього кружка. Ось тут, так? Вдаряємо так. Поїхали. Це була кода. Класно, мені подобається. Дякую. Дуже цікаво, дуже цікаво. А хто приходить до вас вчитися? Які категорії людей це цікаво? Чи є серед них старші люди? Чи серед них є діти? Бо те, що молодь, вона завжди до чогось нового тягнеться. Це дуже-дуже класно. Хто взагалі? Є, в принципі, цікавляться дійсно всі покоління і приходили вже з більш дорослого покоління там люди і вчилися грати, і хто просто цікавився і розпитував, і просто пробував там, і йому було достатньо, хто приходив там потім декілька разів, щоб вдосконалити якусь свою гру, свої відчуття, і, можливо, там потім з перспективою там придбати інструмент чи його аналоги. Діткам більш цікаві варіанти глюкофонів, тому що вони більш прості, вони вони менші і звуку більше. Так, їм більш цікаві. А ханг, він вже більш цікавий для музичного вираження в плані різних малюнків ритмічних. Мені ще цікаво, ви самі казали про те, що для того, щоб стати справжнім музикантом, дійсно потрібно і музичну школу закінчити, і потрібно консерваторію закінчити, це вже в сумі десь років 12-13. Це я так і казав? Ні, ви просто казали, що має бути академічна освіта для інших інструментів, про це. Що відносно хангу, то цього начебто усього не потрібно, але тим не менш ви музиканти. Чи не ображаються на вас музиканти,
які витратили дійсно на навчання і нот, і придбання інших інструментів, і дійсно школу певну, і освіту певну, і досвід певний, вони є музикантами, а ви також музиканти. Як? Чи от було спілкування у вас з такого роду? Так, ображатись не зустрічав такого, а в плані взаємодії, і я також пробував грати на різних інструментах, то є така деталь основна, яку я замітив, що музикантам без академічної освіти інколи дуже не вистачає академічної структури, щоб виразити те, що хочеш, тому що буває всередині, ну, грає якась мелодія, а як її зіграти, ну от починаєш вивчати, розпитувати, консультуватись. А музикантам, у яких академічна, особливо дуже сильна база, їм дуже важко розслабитись і почати імпровізувати, тому що дуже багато знань, дуже багато напруження, мелодій. Ну, те, що відбувається в джазі, наприклад. Так, і виходить, що від цього якось звільнитись і відійти, тобто, і дати завжди волю емоціям, золота середина, це важче, так. І я зустрічав і так музикантів, і тут просто у кожного свій шлях, і хто б не з якого рівня не починав, головне йти і робити те, що подобається. Якщо ми б заговорили про інші інструменти, якими ви володієте, так? Які це інструменти, що? Ви як самоук, так? Так, я почав грати на варгані або дримба, такий інструмент, ну, якщо сказати, чукчі на ньому грали. Так. Насправді я почав їх грати, дізнався, що він був по всьому світу, практично у кожних народностей, але під різними назвами, в різних, так сказати, формах, інтерпретаціях. Потім я вчився грати на діджериду, це така, ну, величезна флейта, можна сказати, австралійських аборигенів. Також багато різних етнічних флейт, перкусія східна, ну, це дарбука в основному, і, ну, ханг. Тобто всі ці інструменти були перед хангом, я вчив, вивчав, і коли почув перше ханг, я зрозумів, що я якось всередині прям знаю і хочу на ньому грати. А є таке, от часом людина народжується, її зразу тягне вже до чогось, та, от, до якогось інструменту. А звідки родом ви взагалі? Батьки до музики маєте якийсь стосунок? Батьки, тато в мене грав в рок-гурті, мама в мене танцівниця. Ось, так що ви дитина мистецтва. В дитинстві багато танцювала, так. І я в дитинстві теж, мене мама віддала на танці. Я хочу сказати, що танці – це теж уже якась музична підготовка, тому що люди, які танцювали, вони мають уже відчуття ритму всередині. Ритм, звичайно. А от учні, які приходили, в яких не було, ну, у дитинстві, можливо, танцювальної якоїсь підготовки, які, ну, не співали, не грали, от, дуже часто буває так, що вони тільки вчаться навіть просто ритм відчувати, щоб от пульсація. Ви перевіряєте, так? Да, от вона отак. І не пізніше, не раніше, а ритм іде от чітко. А родом звідки? Родом Бердичів, Житомирська область. Але ви зараз дуже багато по світу їздите із цим інструментом також, та, і дуже багато. От я говорила про те, що він привертає увагу тих людей, які мають певні духовні практики. От, ви також маєте певну таку практику? Я дуже багато співпрацюю, озвучую практики йоги. Ми проводимо такі музичні релакс, такі сесії, звукові медитації з гонгами, тібетськими чашами, такими звуковими. Проводили багато різних медитацій, і коли в порівнянні це з тією ж, ну, в поєднанні з тією ж йогою, коли люди, ну, роблять якісь вправи, так, вони працюють з тілом, і одночасно це відбувається під живу музику, це має такий подвійний ефект, коли і розум, і тіло… Вібрації оцих і звуків. Так, воно розслабляє, і це, ну, дуже неймовірно, дуже класно. Я дуже на початку подобається. Програми заявила про вас, що ви є ще художником і мандрівником. Деякі картини я бачила, мені здалося, що там є якась певна така атмосфера і щось подібне до Миколи Ре. Thank you.
картини, взагалі творчість і філософія, яку привнесла сім'я Рерихів, вони мене також дуже багато в чому надихнули. Я був на виставках його картин і, ну, хочу сказати, особливо, що гори. Так, гори самі по собі мені з дитинства дуже подобаються, і те, як він це виражав, мені дало такий великий імпульс до якоїсь своєї творчості. І я багато різних тематик піднімав, ну, зображував в своїх роботах. Ось, і тема гір одна з таких самих улюблених. Ну і багато подорожуєте, мандруєте світом, і якщо можна, от пригадайте одне із таких місць, яке особливо вам, ну, принесло вам особливу енергію, я би так сказала, та? Тому що ви не просто подорожуєте, і ви ще це фіксуєте, та? Ви фотограф, і причому досить пристойний. Ну, одне з таких в плані, яке відкликнулося по енергії, це гора Іремель на Уралі. От, і взагалі гори Уральського хребта, вони мають таку дуже цікаву енергію. І будучи от на вершині Іремеля, ми там туди їздили також з інструментами, з музикою, і декілька днів там жили. Відчуття такого прям наповнення і сили, яке я там відчув, я, ну, просто, можливо, вже давно і не відчував, і саме в той момент, саме в той день це було настільки яскраво і захоплююче, що воно, ну, до сих пір в моїй пам'яті як таке дуже яскраве. І тягне, подія, напевно, туди, так? Так, так. Наша програма завершується. Я вас не відпущу, поки ви мені ще не зіграєте на хангу. Так, з задоволенням. Дякую за участь у програмі «Під абажуром». Мені було дуже цікаво і сподіваюся, що нашим глядачам також. Ну що, ну, ідіть в світ, показуйте себе світові. Дякую. Він дякую вас оцінить. Дякую вам щиро. Дякую нашим глядачам. Господи, ну, пізнавайте також щось нове, тому що це дає нову енергію, це якось наповнює наше життя і допомагає нам рухатися далі. Ви дивились програму «Під абажуром». Ми ще побачимось.